маємо важливу інформацію, яку нам повідомляють військово-морські сили Збройних сил. У понеділок, тобто сьогодні, у Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають 17 кораблів Російської Федерації, серед яких 6 носіїв крилатих ракет «Калібр». Ось такою напруженою залишається ситуація. Я нагадаю, що в оперативному командуванні «Південь» застерігають повсякчас під час тривоги перебувати в укриттях, тому що коли чергують ось такі кораблі, є велика загроза для України, тож будемо себе берегти, будемо дбати про своїх рідних і будемо, звісно ж, дослуховуватися лише до офіційної інформації, яку ми отримуємо від нашого військово-політичного керівництва країни. До цієї години я б хотіла, знаєш, на початку повномасштабного вторгнення, я собі так пригадую, дуже сильно моральний дух для того, аби продовжувати лупатись у скалу, піднімали відео наших бійців, які робили смерть ворогам різними способами. Всі не перелічиш, просто Збройні Сили України і загалом Сили оборони достатньо вигадливі і філігранні у знищенні тих, хто незаконно і несправедливо ступив на нашу землю. І знаємо також, я зараз ці дві новини поєднаю, знаємо також, що напруженою ситуація залишається і на Луганщині, поблизу Кремінної, але наші бійці роблять усе для того, аби відстояти і звільнити кожен метр української землі від ноги російського окупанта. Ну і от моральний дух наш, мені здається, перебуває на високому рівні, хоча ми трохи з вами втомлюємося іноді, але це нормально, тому що ми живемо у час війни. Але давайте додамо собі ще трохи наснаги і додамо собі ще трохи нагадування про те, що з нашим силам оборони повсякчас потрібна підтримка і моральна, і фінансова. Ну і для того, аби ось цієї мотивації було трохи більше, подивимося, як філігранно сили спеціальних операцій знищують ворога. Зокрема, наші спецпризначенці зупинили спробу наступу росіян поблизу тієї Кремінної, за яку точаться важкі бої. Ось так це виглядає, наші військові докладають неймовірних зусиль для того, аби спиняти ворога. І ось так це виглядає у реальному житті. Ось такими є будні наших військових, тож не забуваємо їх повсякчас підтримувати для того, аби виганяти окупантів їм було трошки з нашою підтримкою легше.